Продати декомунізований пам'ятник Леніна, а виручені гроші спрямувати на обороноздатність Запорізької області. З такою ініціативою виступив запоріжець Іван Мінченко. Відповідну петицію розмістив на сайті міської ради. Іван розповідає, пам'ятник Леніна демонтували ще у 2016 році з площі Запорізької, що у Дніпровському районі міста. Відтоді він перебуває на території одного з комунальних підприємств міста. Пам'ятник виготовлений з бронзи та важить близько 20 тонн. За нього можна отримати від 10 до 50 мільйонів гривень, говорить Іван Мінченко. Ми спочатку пропонуємо продавати його як цілісний пам'ятник, тому що як цілісний пам'ятник він буде коштувати в рази більше. Можливо, якась людина, а ми хочемо, щоб це були і міжнародні, скажімо так, торги. А якщо ніхто не купить його за більшу ціну, це там умовно від 30 мільйонів до 50 мільйонів гривень, то ми готові розглядати і продавати його вже конкретно як сировину. Це буде, звичайно, що дешевше. По нашим орієнтовним вартостям це може складати від 10 до 20 мільйонів гривень. Також ми запропонували дуже цікавий варіант по обміну полоненими. Це цілком реально, це цілком можливо його спрямувати. І ми чекаємо, що Запорізька міська рада разом з цими торгами подасть звернення до головного управління розвитку, до інших структур, які пов'язані з обмінами полоненими. За словами депутатки Запорізької міськради Регіни Харченко, питання піднімуть на найближчій сесії. По-перше, нам треба, якщо депутати підтримують, нам треба створити відповідну робочу групу, включити туди відповідних експертів, які компетентні в цьому питанні. По-друге, продумати, в якому напрямку ми саме будемо його використовувати. По-третє, на мій погляд, бажано отримати відповідну відповідь від Міністерства культури, так, і від Міністерства оборони. Це раціонально. І вже тоді сідати і розуміти, в якому напрямку ми працюємо.